всі учасники, творчі колективи, шановні полтавці, гості нашого міста. Я теж приєднуюся до всіх гарних слів і вітань з радісним, світлим святом Різдвом Христовим. Ми вже традиційно святкуємо нашим фестивалем Різдвяна феєрія, відзначаємо це свято. І дійсно, як зазначилось Катерина Сергіївна, що відроджуємо наші традиції. Дивлячись цей прекрасний виступ вихованців коледжу, Гадяцького коледжу культури, я згадав епізод свого дитинства, коли мені бабуся розповідала, що були часи, коли ходили вертепи, водили козу, і вона трошки переказувала, що це таке. І я собі думав, що ось як шкода, бо це був час радянського атеїзму, що все це вже втрачено. Але, слава Богу, нічого не втрачено.